Якими подіями завершуємо інформаційний тиждень, дізнаєтеся за мить в ефірі «Харківські звістя» у студії Аліна Курмашева. Моє вітання. І на початку стисло про основне. На Харків йде циклон, очікується сильний вітер та хуртовина. Комунальна служба у готовності номер 1, режим роботи цілодобово, аварійні та спеціальні бригади на поготові у кожному районі. Особлива увага розчищенню житлових кварталів, під'їздів до шкіл та дитсадків. Нова хвиля коронавірусу вже в Україні. У Харкові сподіваються, що цього разу захворівших буде менше, бо більше 50% містян вже вакциновані, але роботи з оснащення лікарень не зупиняються. Монтуються кисневі бочки та траси, закуповуються медичне обладнання. Як ви назвете дитину, так вона і житиме. Популярні та модні імена харківських малюків у цьому році ще невідомі. А ось як назвали своїх дітей у 2021-му, вже відомо. Несподіванки були, але менше, ніж зазвичай. Харків береже традиції. Штурмове попередження. У Харкові готуються боротися з наслідками негоди. Комунальні підприємства перейшли у цілодобовий режим роботи, на поготові аварійні та спецбригади. Тема протидії негоді обговорювалася на нараді, що відбулася у мерії. Життя міста у звичному режимі попри погіршення погодних умов. У стінах мерії відбулася робоча нарада щодо роботи всіх комунальних служб та профільних департаментів у разі можливого снігопаду. Всі повинні мобілізуватися та працювати на упередження можливих аварійних ситуацій, зазначив перший заступник мера Олександр Новак. Каждое предприятие, дежурные аварийные бригады, руководители департаментов определить штабы, которые будут работать и координировать текущую работу, которой у нас достаточно много, а главное те аварийные ситуации, которые возможны. Это поручение Игоря Александровича, он держит на контроле, ежедневно докладываем ситуацию и прошу организовать надлежащую работу с тем, чтобы в городе было обеспечено все, что необходимо для жителей. Також під час наради кожен голова району доповів стосовно ситуації з розчисткою пішохідних зон та внутрішньоквартальних доріг. Тут більш-менш процес контрольований, зазначили в мерії. Є окремі питання до окремих мікрорайонів. Особлива увага закладам шкільної та дошкільної освіти. Ми чистимо, посипаємо, продукти завозимо, дітей кормимо. Всі предупреждені, совіщання. Під'їзди везде обезпечені? Ну, під'їзди, к сожалению, під'їзди я ще не можу обезпечувати. Поэтому есть Ні, я имею в виду доставки продуктів. Є огромная просьба ко всем, хто має к этому вопросу хоть какое-то отношение. К понедельнику прежде всего обратить внимание на подъезды к школам и к детским садам. Потому что внутри школ мы расчищаем, мы посыпаем, но поскольку нужно завозить продукты в школы, то в период снегопадов были проблемы. Хорошо, запишите протокольно, обеспечите работы по организации подъездов к школам и детским садам. Проте не всі хочуть працювати задля того, аби негода не доставляла незручностей харків'янам. Це приватні підприємці, власники магазинів та інших торгових точок. Вони не поспішають розчищати територію біля себе. Хочу сказати одразу, що по місту взагалі ця робота організована на сьогодні не на тому рівні, який необхідно. У нас 25 протоколів, якщо ця інформація відповідає дійсності на сьогодні. 25 і 187 предписаний. А предприниматели у нас, где Кондратенко? Всех там я насчитал, если брать торговые, общепит, мафы, их порядка 10 тысяч. Из этих 10 тысяч небольшой процент, которые наводят порядок на своей территории. Поэтому просил бы учесть и усилить эту работу. Игорь Бескровный та Ярослав Кононенко, Харьковские известия. Харківські синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні природні явища. Бо внаслідок високої швидкості переміщення активного циклону на Харківщині очікується значне посилення вітру та опади у вигляді снігу та дощу. Скільки триватиме погіршення погодних умов – далі у сюжеті.
Негоду українські синоптики спостерігають практично по всій території країни. Штормові пориви вітру від 15 до 25 метрів за секунду спочатку фіксували у західних областях. Першим стихійний вітер, швидкість якого сягала 90 кілометрів за годину, відчув Тернопіль. У Харкові вітряні пориви очікуються поки що дещо слабкішими. І тільки вночі 15 січня можливе посилення, що відповідає другому помаранчевому рівню небезпечності. 15 січня. Хмарна погода, часом невеликий сніг, вдень мокрий сніг. Слабка хуртовина, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний, вночі 17-22 метрів за секунду, місцями пориви 25-27 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. Синоптики попереджають, що очікувані погодні умови можуть призвести до пошкодження та руйнування елементів інфраструктури, падіння дерев та знеструмлення населених пунктів. Тож радять бути обережними та обачними при плануванні справ і поїздок. Опинившись на вулиці, слід триматися якомога далі від рекламних щитів і інших навісних конструкцій, ліній електропередачі, а також дерев. Особливо не перебувати під великими деревами, старими та самотньо стоячими, не паркувати під ними автотранспорт. Озирніться навколо. Потрібно бути подалі від усього, що може відірватися, зламатися і впасти на голову. Не можна підходити до обірваних проводів і розгойдуючихся предметів, дерев, тому що вони можуть впасти. У разі сильного раптового пориву вітру, за можливості, сховайтеся в найближчому приміщенні або природному укритті до його стихання. Щоправда, у неділю, за прогнозами місцевих синоптиків, вітер трохи вщухне і погода буде без суттєвих опадів. Натомість від понеділка знову протягом ще двох днів фахівці обіцяють штормовий вітер місцями з поривами 15-20 метрів за секунду. В денний час мокрий сніг, на дорогах ожеледиться. Температура 17 січня вночі до мінус 10, вдень до 2 тепла. 18 числа 0,5 морозу. А на Водохреща, за попереднім прогнозом синоптиків, стовпчик термометру опуститься ще на кілька градусів. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські звісті. Під час сильного вітру, тим паче з морозом, на вулицю краще не виходити. Але ж якщо треба йти, то варто тепло вдягатися. Хоча це не панацея від обмороження, тож якщо все ж таки замерзли, шукайте центри обігріву, які облаштовані у районах міста. Це наш притулок на Мира 102, це найбільший пункт обігріву. До 100 людей він може прийняти на ніч і залишити ще на день. Люди приходять, ми ще їх підкормлюємо там. І три територіальних центри, тому що в нас два територіальні центри зайняли під вакцинацію. І ми туди вже там не робили, як у минулому році, ми там не робили пункти обігріву, але в Московському, в Київському і Новобаварському центрах працюють стаціонарні пункти обігріву. Їм, що морозна погода, що сильний сніг, все одно потрібно бути на своєму робочому місці. Далі наші горбоскровні про тих, хто вкрай потрібен Харкову, а саме про дворових робітників. Про нелегку працю, своєчасну зарплатню та пакет пільг. Все у деталях далі. Ця робота непроста, і без них харківські двори не будуть чистими та охайними. І навіть попри те, що їх не вистачає, вони все одно виконують свою роботу. Далі про тих, хто потрібен Харкову, про міських двірників. Ми у Московському районі, і зараз я познайомлю вас з жінкою, яка вже багато років робить чистим та охайним один з дворів по проспекту Ювілейному. А ось вона зараз і працює. Марина Іванівна, доброго ранку. Доброго ранку. Ну що, працюєте? Працюємо, а що робити? З котрої? З 6 утра. І так кожного дня? Так, кожен день. Незважаючи, яка погода, ну, чи як? А що ж, погода, як погода, хороша погода. Ну, снег, дождь, все равно мы на работе, все равно подметаем, разгребаем, чистим, посыпаем, в зависимости от погоды, от того, как нам, что нам преподнесет погода.
А насколько складна у вас работа? Ну, очень тяжело, конечно. Кажут, ну, дверника, ну, что она там? Пішла під мануа трішечки. Ну, как трішечки, вот, вот такие перепады погоды. Надо что успеть его почистить, чтобы оно не замерзло, чтобы вот был асфальт, а не такое, чтобы можно было ходить, удобно было ходить, ну, чтобы не падали люди, чтобы было хорошо. А скажите, будь ласка, а сколько років поспіль уже так працюєте у цьому бізнесі? Я где-то лет 10, может 11, я уже и забыла, сколько это, честно говоря. Пам'ятаєте перший свій робочий день? Помню. Як це було? Осінь була, листьев много было. И когда я, конечно, первый день пришла и начала работать, мне было очень тяжело. Но потом я привыкла, и мне как-то втянулось, и сейчас мне уже... Я уже знаю, во сколько мне выходить. Можешь задержаться, когда тебе надо, ну, после работы, если вот такое вот, то как-то так. Скажите, пожалуйста, а в профессии сколько лет уже? В этой профессии именно. Так. В этой профессии 8 лет. 8 лет. А до этого кем работала? А до этого я работала учителем в 58-й школе здесь, на Салтовке. Я учитель-методист. У меня есть печатные работы, печатные труды. Я встречаю своих учеников здесь. Они мне очень благодарны и вспоминают меня, что я им всегда говорила, все профессии нужны, все профессии важны. А как вы решили піти працювати дверником? Вы знаете, если честно, я ушла уже, проработав на пенсии, после пенсии 5 лет. Ну и, в общем-то, тяжеловато мне уже было, умственные труды, он тоже очень тяжелый. Это же тоже хотела... дуже важка ну, ж вы праця. Знаете, надо же как-то менять. Да, нужно умственный труд менять физически, мы всегда так делаем. Поэтому я решила прийти сюда, меня взяли с удовольствием, и я очень довольна. Очень довольна, потому что свежий воздух, это необходимо, потому что движение – это жизнь. Поэтому мы, в общем, очень хотим, чтобы к нам шла молодежь. Мы люди преклонного возраста, не хотелось бы о себе так говорить. Мы очень хотим, чтобы с нами работала молодежь. Тогда мы душой будем молоды и будем работать так, как положено. Очень, очень приятно делать людям приятное, когда тебе говорят спасибо, это замечательно. А еще на секрет, сколько вам років? Секрет. 67. О. 67. Мне 67 лет. И как вот у 67 років кожного ранку підніматися, йти, не зважаючи на будь-яку погоду, і працювати? Ну, ви знаєте, ну, я не знаю, настільки... Вот я, наприклад, я жаворонок. Поэтому ложусь я спать рано, а встаю я в 3, в 3:30. Выхожу на работу в 5 часов не потому, что там есть в этом потребность в данной ситуации, у нас рабочий день 7 часов, а потому что мне хочется сделать все, пока пойдут люди, будут идти на работу, будут стоять на остановке, ждать транспорт, а там все чистенько, аккуратненько, там уже нет снега, а там уже приятно, вот они смотрят на тебя и говорят, ой, какая вы умница, спасибо большое. Часто кажу дякую. Часто. Честно. Вы знаете, ну тот, кто работает, а у нас в основном все люди стараются работать хорошо, тем говорят спасибо. Мы же здесь вот в микрорайоне люди работают и по 25 лет, уже как родные. Стосовно кількості людей, чи вистачає людей, вистачає працівників ось у Московському районі, як? Ну, з цим, звісно, у нас проблема. Где-то общий у нас процент, 35% дворників працює. Должно бути 1040. Ну, на сьогоднішній день це, звісно, маловато, але ми справляємося. Тобто я вірно розумію, що вам потрібні працівники? Да, да. Заработная плата на сегодняшний день составляет в среднем по моему именно району от 8 тысяч до 12. Ну, в зависимости от объема, какой объем берет дворник на себя, чтобы выполнить эти виды работ. То есть от количества дворів, які він пробирає? Да, да. Напевно, є якесь звернення до харків'ян, да, які зараз шукають роботу. Ну, конечно, я хотела бы обратиться к всем харьковчанам, у кого сегодня нет работы, есть проблемы по погашению долгов по квартплате. Приходите к нам, мы вас ждем.
в наш хороший, добрый коллектив. Сегодня заработная плата все-таки, я считаю, что более-менее нормальная. Пакет льгот существует, это большой плюс. 1000 гривен по квартплате, плюс бесплатный проезд на нашем транспорте. Заработная плата в часно выплачивается? Заработная плата выплачивается всегда вовремя. Це добра новина. Дякую вам, Ольга. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. Від справ сьогодення до планів та перспектив про початок будівельних робіт двох нових станцій метро. Харківський міський голова Ігор Терехов розповів деталі проєкту з розвитку метрополітену у Харкові, підкресливши, що всі найважчі етапи Харків вже пройшов. Далі повноцінний старт. Мы сегодня полностью прошли тендерную процедуру по проекту. Второй момент. Мы определили ФИДИКа, который контролирует уже сочетание строительных работ с проектными работами. И сегодня мы на завершающей стадии заключения договора, определения победителя и заключения договора уже под строительство метрополитена. Это этапы. Это этапы. Ведь строительство не начинается с момента, когда мы заложили камень или фундамент. А строительство объекта начинается именно тогда, когда уже полностью согласован и готов проект. Мало того, мы же полностью отселили всех людей, купили участки земли у коммерсантов, у бизнесменов. Никого не обидели, могу вам сказать. Для того, чтобы строить метрополитен, уже снесли часть объектов. И мы готовы сегодня. Сегодня дело только за тем, чтобы определить победителя, поставить так называемую галочку в том, кто начинает строить. Но на самом деле, если говорить языком строителей, то процесс уже запущен и строительство, считайте, уже идет. Святкові дні закінчилися, тож всі вже повертаються до буденності. Процес не з легких, особливо коли за часи затяжних вихідних встиг захворіти. Який стан справ зараз з випадками захворюваності на коронавірус у Харкові, розкажуть мої колеги. Кількість випадків захворювання на коронавірус зростає. Таку тенденцію помітили одразу після новорічних свят. Хоча піку інфікування немає, зайнятість ліжок менше 30%. Проте у міськраді все одно готуються до всіх ймовірних сценаріїв. Тому підготовка лікарень до чергових хвиль не зупиняється. У медзакладах продовжують встановлювати кисневі бочки, станції збільшили кількість кисневих точок. Є надія, що все ж таки хворіти будемо не так тяжко, як хворіли в минулу хвилю, тому що на сьогоднішній день ми вже маємо 50% вакцинованих і маємо такий досвід, вже відсліджуючи ситуацію в наших і стаціонарах, і поліклініках, в тому, що люди, які провакцинувалися і захворіли, все ж таки хворіють легше, і строк їх виходу з працездатного стану менше. Вони менше днів хворіють, ніж хворіли раніше люди. І самі темпи щеплень також не збавляють. Ці пункти вакцинації працюють і далі у поліклініках, торговельно-розважальних центрах, ринках тощо. А деякі харків'яни почали робити вже бустерні дози. Їх отримали 500 містян. Якщо людина вважає для себе важливим зробити бустерну дозу, вона повинна звернутися до свого сімейного лікаря і з'ясувати ситуацію стосовно можливості провести бустерну вакцинацію. На сьогоднішній день залишився майже в усіх поліклініках тільки Pfizer. Модерну всю відпрацювали, але Модерна буде. Тому якщо когось інтересує тільки Модерна, то це буде з понеділка. А хто готовий отримати бустерну дозу Pfizer, Pfizer на сьогоднішній день є в усіх поліклініках. Саму ж бустерну дозу, пояснює Світлана Горбанова-Рубан, можна робити через 6-12 місяців після отримання другої дози. Яна Щетиніна та Сергій Перець, Харківські звістя. Безробіття в Україні у 2022 році значно зменшиться у порівнянні з 2021 роком, переконані в уряді. Масові щеплення дають надію на відновлення української економіки. Докладніше про ситуацію з зайнятістю та зарплатами – Яна Біляєва.
Експерти спрогнозували зменшення безробіття в Україні протягом 2022 року до 8,6% з рекордних 10,5% на початку 2021. Свої розрахунки пояснюють тим, що у 2021 потреби роботодавців у працівниках значно зросли, а попит майже у всіх сферах удвічі перевищив падіння 2020 року. Наприклад, порівняно з 2019-м найбільше зріс попит на працівників із сфер дизайну та нерухомості, медиків, будівельників, фахівців з управління персоналом. За останні три роки найпопулярніші вакансії не змінювалися, говорять експерти. Проте виключення – фахівці інформаційних технологій. Якщо у 2019-му IT-сфера була на восьмому місці за пропозиціями робочих місць, то у 2021-му увійшла в першу п'ятірку. Програмування продовжує тримати першість серед замовлень для фрилансерів. За даними Freelance Hunt, у 2021 році їх кількість дещо зменшилася. Проте щороку становить майже половину всіх проєктів. Водночас у 2021 році найбільше зросли замовлення для фрилансерів у сферах дизайну, копірайтингу та маркетингу. У розпал локдауну конкуренція за робоче місце перевищила середній рівень останніх років – 104 кандидати на вакансію. Після послаблення обмежень меншою стала й боротьба за місце. Якщо у 2020 році вона була найвищою за останні роки, то у 2021 кількість кандидатів на місце в середньому впала до 40. Послаблення боротьби з боку кандидатів змусило роботодавців підвищувати зарплати, реальну вартість яких знецінила двозначна інфляція. Роботодавці в середньому підвищили зарплату у вакансіях на 7%. На 10% збільшилися зарплати у сферах культури, комунікацій, маркетингу та охорони. Заробітки аграріїв, освітян та науковців зросли символічно лише на 2%. Найвищий заробіток пропонують у сфері нерухомості, на транспорті та будівництві. До того ж, експерти прогнозують, що дистанційні робочі місця та цифровізація процесів не лише не зникнуть у 2022 році, а ще й сильніше вростуть повсякденну реальність. Працівники вже призвичаїлися частину тижня працювати вдома, а частину – в офісі. Гібридна форма роботи стала звичною опцією, а офісна п'ятиденка вже не повернеться. Працівники хочуть працювати 2-3 дні на тиждень дистанційно, найчастіше у п'ятницю. А понеділки воліють присвятити роботі в офісі. В людей змінився запит під час пошуку роботи. Вони не готові працювати весь день. 72% роботодавців пропонують кандидатам повний робочий день. Проте на повну зайнятість готові лише 59% пошукачів. Причина в тому, що з роками на перший план вийшло питання балансу роботи та особистого життя. З одного боку, працівники обирають офіс заради спілкування та співпраці з колегами, а з іншого – не хочуть витрачати час на дорогу і прагнуть поєднувати робочий час та дозвілля з родиною чи друзями, кажуть фахівці. Все частіше працівники та роботодавці обговорюють тему 4-денного робочого тижня. А в таких країнах, як Шотландія, Іспанія, Японія та Ісландія, і взагалі розглядають питання щодо запровадження 32-годинного робочого тижня на урядовому рівні. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські звісті. Попри всі спроби протистояти фіскалізації, українські підприємці з січня цього року все ж таки мали встановити реєстратори розрахункових операцій і проводити продажі тільки через касові апарати. Закон набув чинності, тож звітувати наступного місяця доведеться. Про що слід пам'ятати, щоб не наразитися на штрафні санкції, пояснення юриста. Кожен підприємець, який займається ресторанним бізнесом, а також туроператори і агенції, готелі, інтернет-магазини, продавці текстилю та секонд-хенду, вже як півмісяця за законом повинні розрахункові операції проводити через касовий апарат. З позиції правительства вони були введені з цілею виведення із тіні бізнесу, той, який працює, скажімо так, простими словами, в чорну, і скриває якісь там
обороты, не показывая всех доходов. А ось за недотримання норм закону, в тому числі і ненадання звіту вчасно, підприємців будуть штрафувати. Тож юрист зазначає, що слід ретельно вивчити і виконувати всі вимоги. Згідно з законом, продавець має надавати покупцю чек лише на його вимогу. Але, звісно, це не звільняє продавця від проведення операції через РРО та роздруківки відповідних розрахункових документів, говорить юрист. Також потрібно надавати звіт, незалежно від того, використовувався касовий апарат у звітному місяці чи ні. Тобто були продажі чи ні. Предприниматель отчитывается в налоговую каждый месяц, не позднее 15 числа месяца, который следует за отчетным периодом. То есть, если, допустим, декабрь месяц, то в январе, не позднее 15 числа, предприниматель должен передать отчет в налоговую. Під кінець робочого дня, але не пізніше, ніж 24 години з часу прибуття першого чеку, продавець має виконати щоденний звіт та злічити готівку, отриману за день, з підсумковою цифрою у касовому звіті, говорить фахівець. Юрист також наголошує на важливому нюансі, про який забувають підприємці-початківці. В случае, если закрывается отчетный период за день, то после этого уже нет возможности провести официально продажу того или иного товара. Юрист говорит, что в разе дотримания всех процедур проблем с податковою не возникнет. Те, кто работали в белую, для них не будет проблемы. Просто нужно раз разобраться для того, чтобы потом в дальнейшем не попадать на штрафные санкции. Тим паче, що завжди можна проконсультуватись в тому чи іншому питанні зі спеціалістом. Переваги здійснення розрахунку за допомогою касового апарату очевидні для покупців. Людина придбала товар чи послугу і обов'язково в цьому випадку отримала чек. Паперовий чи електронний, але цей документ є безперечним підтвердженням покупки. Та й підприємці отримають користь від використання РРО. Плюсы использования кассоаппарата – это, опять-таки, связано с учетностью. То есть предпринимателю становится легче учитывать свои сделки. И он может в любой момент посмотреть за любой период те или иные продажи, понять, какой был оборот, объем. Яна Беляева, Олександр Іванов, «Харківські звісті». Забава, імперія, Златан і Леонард. І це тільки невеличка частина незвичних імен, якими нарекли батьки новонароджених дітей у Харкові. Але є доволі прості імена, і саме вони вже кілька років у пріоритеті у харків'ян. Про вподобання молодих батьків розкаже Анжела Сушко. Мода на імена теж існує, і в ній є свої тенденції. Як виявилось, у харків'ян вони незмінні. Бо у виборі імен для своїх дітей у 2021 році містяни не були надто оригінальними. Здебільшого нарікали малечу історичними традиційними іменами, що прості для повсякденного життя. Наразі такими, як Олександр, Олексій, Артем, Сергій, Анна, Анастасія, Дар'я, Ксенія. Але вже кілька років поспіль у жіночих та чоловічих іменах залишились безперечні лідери. Чоловічі імена, такі як Максим, Михайло, Марк, ці імена у нас залишаються для хлопчиків в пріоритеті. Дівчаток в нас називали такими іменами, як Софійка, Марія та Єва. Це найбільш розповсюджені імена для дівчинок. Вподобали батьки і незвичайні імена, які надавали своїм дітям при державній реєстрації народження. Так у Харкові з'явились Леонард, Євсей, Аскольд, Дем'ян, а ще Сільвія, Магдалена, Аврора, Поліксенія, Пелагея і навіть Мальвіна. Наразі були і інші незвичайні імена. Такі імена, як Бьорк, Лат, Данислав – це, мабуть, не розповсюджені і, мабуть, рідко вживані імена, якими називали в минулому році наших хлопчиків. Дара, Петра – це дівчатка у нас з'явилися в місті Харкові з такими іменами. Мабуть, ці імена дівчаток кажуть про те, як довго їх чекали наші батьки. Щодо подвійних імен, то серед українських батьків це, скоріше, виняток з правил. Здебільшого два імені надають своїм дітям громадяни іноземних держав.
Між тим, фахівці державних органів реєстрації актів цивільного стану, визнаючи за батьками право назвати дитину за власним вибором, наразі прохають підходити до цього питання виважено. Бо обране ім'я дітям доведеться носити все життя, то щоб їм потім не припало на думку його змінити. Адже згідно з українським законодавством з 14 років дитина має таке право – змінити своє ім'я, прізвище та по батькові, щоправда, за згодою батьків. А от з 16 років можна ні в кого і не питати. Це вже буде цілком їхнім самостійним рішенням. Анжела Сушко, Віктор Наздрячов, Харківські Звісті. Таким видався на події тиждень, що минає. На цьому в мене вся інформація. Я дякую за увагу і бажаю вдалих вихідних. До побачення.